Вже на фронт малюнки надіслала, там сяє сонце, шелестить трава. Вона бійцям про мрії написала, і там були прості слова, і там були такі прості. Такі часи настали, коли з війни нарешті всі прийшли, щоб ви за Україну не вмирали, щоб ви про неї дбали і жили. Що до серця пригорне, молитви за дітей щодня читає, і Бога просить про одне, і Бога просить тільки про одне. Побратимів захищав, на інтерв'ю його про бій спитали, а він зітхнув і так сказав, а він зітхнув і в камеру сказав. Я хочу, щоб такі часи настали, коли з війни нарешті всі прийшли, щоб ми за Україну не вмирали, щоб ми про неї дбали і жили. Дай Боже, щоб такі.